У криворізьких медзакладах лікарі повертають здоров'я мешканцям міста і бійцям та цивільним, які зазнали поранень унаслідок ворожих обстрілів. Необхідного обладнання та медикаментів лікарні потребують постійно. Велику підтримку криворізьким медзакладам надає військова адміністрація міста. Сьогодні ми передали першу з трьох партій ліків, які були за дорученням голови Ради оборони Вілка Олександра Юрича, придбані за приватні кошти. Це з Німеччини ліки. Нам допомагають в логістиці та в зборі цих лік наші німецькі партнери. Також нам допомагає в доставці цих лік благодійний фонд «Розвиток міста». Ця лікарня – одна з найбільших у місті. Через нагальні проблеми з логістикою вітчизняних фармацевтичних заводів, заклад гостро потребував медикаментів. Перелік формувався за заявками медиків. Нині лікарня отримала препарати, необхідні як в екстремальній медицині, так і в лікуванні після гострих станів. Прийшла партія медикаментів, яка состоїть із ін'єкційних інфузіонних растворів для як кровозамінителі, противовоспалительні, средства, антибактеріальне средство для інфузіонної терапії, обезболюючі, противорвотне, кровоостанавливаючі, що дуже важливо. Тому заявка учтена, тому дуже благодарність велика руководству міста, руководству управління охорони здоров'я. Дякую велике. Сьогодні лікарня отримала першу з трьох партій медикаментів іноземного виробництва на 20 тисяч євро. Другу на запит медиків заклад отримає на початку наступного року. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.